Музичної академії у складі Дениса Сагірова, Максима Мельника, Тараса Мазура та Олега Слободяна. Вони виконають дві українські народні пісні в обробці Григорія Вереди. Перша – «Соловейка, чого рано встаєш?» і друга – «Ой, у полі сухий дуб стояв». Thank you.
Академії імені Петра Ілліча Чайковського. Художній керівник та диригент Олександр Заволгін. Oh,
за свічу, свічу. Оркестровка Володимира Марунича. Солістка Олена Голоднюк. Thank you.
«Весілля мухи», інструментовка Анатолія Гончара.